Хвиля за хвилею. Україну може атакувати ще одне інфекційне захворювання. Таке припущення висунули лікарі. Мова про дифтерію, яка не турбувала українців впродовж останніх 20 років. Втім, нещодавно захворювання виявили у місті Рубіжному Луганської області. Тривожний дзвінок зі Сходу нагадав медикам негативний минулий досвід та змусив діяти на випередження. В 90-х роках, коли ми мали останню епідемію дифтерії в Україні, з 1991 по 1999 рік приблизно захворіло 20 тисяч хворих, із них померло біля 700. Тобто кожен 30-й помирав. В 90-х роках ситуація з дифтерією була така через те, що рівень вакцинації загальний знизився нижче 40%. Зараз, на сьогоднішній день, по статистиці МОЗ, по статистиці санітарно-епідеміологічної служби, ми знову маємо таку цифру, що рівень вакцинації від дифтерії знизився нижче 40%. Загалом по Україні за рік реєструється до 5 випадків захворювання на дифтерію, констатують фахівці. В Івано-Франківській області його востаннє виявили у лютому 2016-го. Однак, зважаючи на невеликий відсоток вакцинованих, від хвороби не застрахований ніхто. Ще починаючи з дитячого віку, в тому плановому календарі щеплень на першому році життя є 3 вакцинації дітей від дифтерії. Це вакцина АКДП, яка містить коклюшний, дифтерійний і правцевий компоненти в 2, 4 і в 6 місяців. Потім ревакцинація в 18 місяців, в 6 років і в 16 років. Далі вже в дорослому віці. Кожен дорослий має ревакцинуватися кожні 10 років. Дуже важливо сьогодні, завтра піти в поліклініку всім дорослим, значить, сім'ям і зробити щеплення проти дифтерії і працю, оскільки вона є у достатній кількості. Вакцина від дифтерії і працю – це виробник Індія. Це вакцина, яка використовується практично у всіх країнах світу. Вона є сертифікована, виготовлена по єдиному світовому стандарту. І без питань пішли провакцинувалися і забули. Вакцини від дифтерії в області наразі є достатньо, аби захистити від епідемії місцеве населення. Дещо складніша ситуація, зізнаються лікарі, із вакцинацією від кору. У зв'язку із останнім ажіотажем на щеплення ліків від цієї хвороби у місцевих лікарнях наразі обмаль. Однак, запевняють медики, причин для паніки немає. Це лише питання часу. Якщо говорити за вакцинацію від кору паротитою краснухи, виробник Бельгія, вона є зараз в невеликих кількостях, десь ще на залишках, але ми очікуємо чергової партії, тому що велика кількість невакцинованих дітей в зв'язку з епідемією кору, бо батьки пішли і провакцинували дітей. Так що вакцини будуть. Про спад вірусної хвилі кору говорити наразі рано, запевняють лікарі. Максимальні показники захворюваності прогнозують у березні. Ірина Головенко, Андрій Бойко. Новини на Вежі.